цьому завданні нам необхідно подати тричлен 24АБ, відняти 16 квадрат, відняти 9Б квадрат у вигляді квадрата двочлена. Для того, щоб це зробити, ми запишемо формулу перетворення квадрата двочлена на многочлен. Ця формула має вигляд А плюс Б в квадраті дорівнює квадрат першого, тобто А квадрат, додати подвоєний добуток 2АБ і додати квадрат другого, Б квадрат. Тепер, використовуючи дану формулу, ми перетворимо даний тричлен на квадрат двочлена. Застосовувати формулу ми будемо справа наліво. Тепер нам треба вияснити, де в цьому тричлені буде квадрат першого члена, де буде квадрат другого, а де подвоєний добуток. Оскільки квадрати в нас тут є в другому та третьому доданку, то вони, можливо, є квадратами першого та другого члену двочлена. Тож запишемо спочатку мінус 16 а квадрат, потім подвоєний добуток плюс 24 аб і відняти 9b квадрат. Оскільки в нас тут біля квадратів мінуси, то ми винесемо мінус з цього рівняння. Отримуємо мінус в дужках 16а квадрат. Тут був плюс. Ми винесли мінус у нас. Мінус 24аб і додати 9b квадрат. Оскільки в нас тут в дужках подвоєний добуток зі знаком мінус, то застосовувати формулу необхідно для квадрата різниці. Квадрат різниці має такий вигляд. А мінус Б в квадраті дорівнює А квадрат, тут знак мінус, відняти подвоєний добуток 2АБ і додати Б квадрат. Використовувати будемо дану формулу. Тепер нам необхідно виділити квадрати з доданку 16 квадрат і 9b квадрат. Тож ми маємо за дужками мінус. Корінь із 16 квадрат у нас 4а. 4а в квадраті. Це в нас буде перший член двочлена шуканого. Тепер мінус 24аб. Додати корінь із 9b квадрат у нас 3b. Квадраті дорівнює. Оскільки ми знайшли наш перший член та другий член шуканого двочлена, то можна застосувати формулу. В формулі у нас перед дужками знак мінус. Перший член 4а. Тут у нас знак мінус, отже мінус 3b. Все це у квадраті. Якщо піднести до квадрату, то отримаємо 16а квадрат, відняти 4 на 3, 12, помножити на 2, 24аб, додати квадрат 3b, 9b квадрат. Таким чином ми перетворили наш тричлен на квадрат двочлена. Завдання вирішено.